Міжнародний медичний корпус визначив напрямки для підвищення кваліфікації медичного персоналу та екстрених служб реагування в Україні. Були розроблені спеціальні тренінги для медичних працівників та викладачів медичних освітніх закладів. Протягом місяця наші викладачі, студенти та фахівці університетських клінік проходять навчання. Загалом в навчальному пакеті 7 курсів. Вони переважно призначені для медичних працівників, для лікарів, для медсестер, для фельдшерів. Також є кілька тренінгів для цивільних або для рятувальників. Тобто це і розширена підтримка життя при травмі, і підтримка життя при травмі на догоспітальному етапі, хімічні, біологічні, радіологічні, ядерні, вибухові небезпеки, зупинка кровотечі, основи роботи з педіатричною травмою, робота медсестри при травмах, зупинка кровотечі і управління при масових ураженнях. І, звичайно, що ці тренінги, вони є дуже актуальними, тому що навіть фахівцям своєї справи це не завадить ніколи оновити свої навички. Як зазначили викладачі університету, медична наука постійно розвивається та вдосконалюється. В першу чергу це стосується роботи медиків в надзвичайних ситуаціях. Тому тренери та інструктори кафедри симуляційних медичних технологій, які вже підготували тисячі курсантів з надання першої медичної допомоги, дуже ретельно вивчали новий учбовий матеріал. Є нові моменти по наданню допомоги при шоках, при геморагічному шоці, наприклад. Є нова інформація, котра буде дуже корисна для нас, для проведення тренінгів потім. Майбутньому. Також майже всім складам кафедри гігієни та медичної екології пройшли курс надання допомоги при хімічних, біологічних, радіологічних, ядерних та вибухових ураженнях. Курс містить інформацію про те, як надавати допомогу при хімічних, біологічних, радіологічних, ядерних ураженнях та вибухах на догоспітальному та госпітальному етапах. Зокрема, навчає методам дезактивації, надання медичної допомоги, використання антидотів та засобів індивідуального захисту, а також основам безпеки медперсоналу. Цей тренінг дуже важливий і він відповідає діяльності нашої кафедри, так як ми займаємося професійною медициною, профілактичною медициною, і ми викладаємо чинники зовнішнього середовища, які впливають на здоров'я людини і впливають на поширеність тих соціальних захворювань, які виникають внаслідок впливу зовнішніх чинників середовища на здоров'я людини. В умовах війни ми постійно стикаємося з новими викликами, які в цивільному житті у нас були неприсутні. Тому отримання таких знань допоможе нам зберегти не тільки своє життя, а також і надати інформацію студентам для того, щоб поширити ці матеріали, тренінги і дати можливість всім отримати актуальну інформацію з приводу сучасних умов, з приводу умов війни. В реаліях сьогоднішнього часу даний захід є вкрай актуальним, адже завдяки нашій адміністрації ми отримуємо вкрай цінні знання, які можемо застосовувати на практиці, а найголовніше – передавати ці знання нашим студентам. Дійсно, в умовах війни ми повинні не тільки знати, як надати допомогу, що зробити, щоб врятувати життя, але й дуже швидко реагувати на надзвичайні ситуації.